Харків'янин Сава разом із мамою приїхала до Тернополя ще в перший місяць війни. Сьогодні хлопець чи не наймолодший волонтер нашого місцевого штабу. Допомагає усім, чим може. Я підходив до людей і говорив, може я буду вигулювати тварин ваших. А вони? Ну, не всі хотіли, але хтось залишав свій номер телефону. А також під пильним наглядом мами Юлі Сава роздає рекламні листівки у місцевій хачапурні. А усі зароблені кошти витрачає на продукти нашим бійцям. Купує їм ліхтарики, продукти та засоби гігієни. Щоб їм було легше, щоб ми перемогли. А не здається, що ти ще, можливо, замаленький, щоб допомагати? Ні, не здається, тому що я знаю, що маленькі діти теж можуть допомагати ЗСУ. Я дуже підтримую його, тому що я вважаю, що ми маємо виховувати наших дітей у дусі повазі до наших героїв і допомагати усім, чим ми можемо допомагати нашим героям. Окрім підробітку, хлопець активно допомагає у центрі переселенців. Переконаний, що сидіти без діла зараз не можна. Потрібно щодня працювати на перемогу.